Кілька місяців творча група «Шукаю батьків» чекала добрих новин від героїв наших програм. І дочекалися. Днями до нових родин поїхали наші Артемка і Глібчик. Від щирого серця бажаємо вам, друзі, і вашим новим рідним щастя на довгі-довгі роки. В одній з наших програм ви вже мали змогу познайомитися з нашим Дмитриком. Хлопчику 9 років. Він добре вчиться, любить займатися спортом, читати і малювати. Дмитрик досі знаходиться в дитячому закладі і дуже чекає тих, хто стане його родиною. Всі його здібності розкриються ще більше в родинному колі. Адже тільки там дитина може отримати достатньо підтримки, любові і захисту для повноцінного творчого розвитку. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про те, як яскраво, цікаво, а головне разом зі всією родиною відзначити закінчення навчального року. Що ти любиш робити? Твоє найулюбленіше заняття? Рішати приклади. Тобто ти любиш математику? Так. Да. Угу. А за що ти її любиш? Знаю. Ну, тобі цікаво, так, займатися математикою. А ще чим? Пазли складати. Який великий пазл ти склав самостійно? От скільки там було елементів? Це пазлик ось. 120. Так. І що це була за картина? Це там, де, як його, машина така велика, така машина. Ти вчишся в школі, крім математики, ще що у тебе є, який улюблений предмет? Читання, основи здоров'я, природа. А основи здоров'я, чому тобі подобається цей предмет? Ну там учиться, щоб були здорові. А взагалі-то ти ведеш здоровий спосіб життя? Да. Ти активна дитина? Да. А чи любиш ти грати у футбол? Люблю. А є футболіст, який тобі дуже подобається? Мейсі. Як там ще? Рональдо. А з українських, можливо, хтось? Так. А команда твоя улюблена яка? Не знаю. Ну, за Динамо вболіваєш? Ні? Ні. А за кого вболіваєш, коли дивишся футбол? Я ніколи його не дивлюся. Так. Ти тільки граєш? Так. Да. Так, а чи замислювався ти над тим, ким стати в майбутньому? Угу. Так. Трактористом. А чому? Така дуже хороша професія, але чому? Хочеш жити в селі? Так. Да. А що тобі подобається в житті в селі? Ну, там можна, не знаю, так. Чисте повітря. Вчитися де хочеш для того, щоб стати трактористом. Одразу ж піти працювати, щоб тебе хтось навчив, так? Вже тракторист досвідчений. Чи все ж таки потрібно вчитися у якомусь спеціалізованому закладі? Спеціалізованому закладі. Для того, щоб стати фахівцем своєї справи, так? Так. А родина? От яка в тебе буде родина, коли ти виростеш? Не знаю. Ну, чого б хотілося? Що не хотілося? Угу. Я вирос в прийомної сім'ї. Так. Ти хочеш до родини, так? Так. Да. А кого б ти там хотів побачити? Тата, маму, бабуся, дідуся, а от братики, сестрички? Тобі подобається велика родина? Так. Да. Скільки б ти хотів, щоб було братиків і сестричок? Один братик. А сестричка? Тож одна. А маленькі чи старші? Ну, брат такий, як я, а сестра старша. Добре. Будемо сподіватися, що все у тебе буде, так? А в житті тобі хотілося б чого? Досягти? Освіту отримати. Так. Ну, і родину створити свою, власну. Хотілося б створити свою сім'ю.
шановні друзі, нова програма «Шукаю батьків» і нова зустріч з нашою постійною співрозмовницею, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. І наша сьогоднішня тема дуже зараз на зараз вона актуальна, тому що закінчується навчальний рік, і сьогодні ми будемо дізнаватися, як його правильно відсвяткувати вам і вашим дітям разом. Світлана Миколаївна, ну просто вже на порозі такі собі і випускні вечори, і просто о той день, коли останній дзвоник задзеленчить, і це буде означати, що канікули вже не просто на порозі, а вони вже його переступили. Закінчення навчального року, особливо якщо це випускний клас, це просто віха така і для батьків, і для дітей, тому що змінюється життя. І однієї сторони, і у другої сторони. Як відсвяткувати разом? Тому що дітям хочеться відсвяткувати разом зі своїми друзями. Батьки тут, ну, так, можливо, зайві, але все ж таки не зайві. Тому що це такий от день, коли можна побути разом і відсвяткувати так, як хочеться. І однієї, і другій стороні. Як це зробити правильно? Я думаю, що святкування навчального року – це одна із традицій, яка виникла вже в наш час, і ми його чекаємо цей день, і особливо чекають його діти. Але а коли випускний клас, то найбільше всього, мені здається, чекають батьки цього дня. І треба додати, що зараз випускні є і в садочку, і там в 3-му, 4-му класі, і в 9-му, і в 11-му. І все більше і більше. Так, так, тобто це такі прям… Я думаю, що, по-перше, найголовніше, і це як, ну, скажімо так, якесь завершення якогось певного етапу виховання дитини, коли закінчення і святкування кінця навчального року не перетворяється в велику п'ямку. Нам з вами дуже прикро, коли ми після останнього дзвоника в інтернеті бачимо фотографії, де діти були в нетверезому стані, вели себе, скажімо так, достатньо відверто, і практично цей один день перекреслює весь виховний процес, який був і в сім'ї, і в школі. І я думаю, що дивлячись на учнів, вчителям, а батькам, дивлячись на власних дітей, коли вони в нетверезому стані ведуть себе достатньо непристойно, це, ну, велика поразка в їхньому вихованні, скажімо так. І потім відновити довіри, так, це дуже вже неможливо. Я думаю, що готуватися до цього треба, але не треба готуватися таким, що ми вирішуємо питання, як нам, як купити алкоголь, скільки його треба купити, в якій мірі і хто повинен як його пити. Ми знаємо, що відносно алкоголю є ціла наука, це культура використання алкогольних напоїв. Я думаю, що про це обов'язково треба говорити. Я маю на увазі старші класи, а там, де є випускні в дитячому садочку, і де випускні є в менших класах, як зараз там певний етап закінчується в школі, роблять випускні, початкова школа і далі. Я думаю, що батькам необхідно враховувати, так, вони можуть бути поруч з дітьми, стіл накривається, солодкий стіл для дитини, нехай буде стіл накривається для батьків, це теж свято, це теж певне, ну скажімо так, певний етап життя пройдено, і достатньо важкий там етап життя, я думаю, але не обов'язково, що там були присутні алкогольні напої. Я думаю, що такі свята батьків і дітей обов'язково повинні бути, але так стається, що ці свята діти хочуть бути і самі. Я вважаю, що не можна дозволити дітям на другий день піти самим погуляти, але обов'язково батькам контролювати цю ситуацію. А для того, щоб контролювати свою таку ситуацію, чим діти будуть займатися, контролюйте гроші, які ви їм даєте, куди вони їх витрачають, як дитина йде, якою вона приходить. І намагайтеся зробити так, щоб дитина вам якомога більше розповіла, почуйте від дітей якусь інформацію від власної дитини. Не зможете, ви обов'язково її почуєте від друзів, товаришів, від своїх однокласників, батьків-однокласників ви почуєте, але ведіть себе достатньо толерантно і не обов'язково піднімати скандал, як себе дитина погано вела. Там Коля сказав, що ти зробила те-то, те-то.
Не обов'язково піднімати великий скандал. Зробіть висновки, подумайте, що сталося, і подивіться на дитину з іншими очима. І вже коли потім буде, ви будете готуватися до кінця навчального року, ви будете намагатися виправити ті помилки, які були. І тоді у вас ніколи конфлікту не буде, свято буде дійсно свято. І ще мені здається, що такі от виховні якісь бесіди перед випускним вечором чи перед закінченням навчального року не потрібно вести. От просто напередодні, так, і от ти будеш так робити. Ні, потрібно і протягом року, і всі протягом всього життя якось готувати дитину до якогось певного закінчення, якогось певного етапу в його житті. І себе, і свою дитину. І тоді якось ота і довіра вона буде між батьками, і тоді дитина прийде і спитає поради. Що ви знаєте, зробити? Дуже важливо аналізувати те, що відбувалося. І у дітей дуже добра пам'ять, вони не забудуть те, що вони чули і бачили. Якщо ви знаєте, що у вас буде і наступний кінець року, і буде випускний, але в цьому році ви подивилися в тому ж інтернеті, на тих же наших сайтах, там, і викладаються якісь відео і фото, достатньо, як себе достатньо відкрито і непристойно ведуть себе діти, коли вони, ну, багато таких там знімків, я не хочу зараз передавати їх зміст, ми всі про це знаємо, але якщо ви побачите ці знімки, або ви на вулиці побачили, або ви йшли, або в транспорті ви стали свідком чогось, і ви з дитиною обговорите так ту ситуацію, яку ви бачили, але ви не будете, ви висловите свою думку про це, але ви не будете поучати, як ми говоримо. Чи порівнювати, чи ти так можеш зробити також? Я думаю, що дитина це запам'ятає. Вона, можливо, проаналізує пізніше, не зараз, не в цю хвилину, а буде багато часу, щоб проаналізувати. І ви колись звернетеся до цієї ситуації, колись якось там мимоходом нам здається. Я думаю, таким чином ви виховаєте у дитини своє ставлення, відношення. І головне – навчити дітей контролювати себе. Дорослі люди не вміють себе контролювати. Дорослим це дуже важко, але це треба не виховувати, обов'язково виховувати у дитини. І краще, власне, приклад. І найкраще всього, тому святкуйте обов'язково з дітьми, але весь час пам'ятайте, що діти з вас беруть приклад. Дякую, Світлана Миколаївна. І знову, як і в кожній нашій програмі, ми приходимо до того, що своїй дитині потрібно довіряти. Тоді і вона буде довіряти вам. Любіть своїх дітей, своїх близьких людей. Вони будуть любити вас. І в вашій родині буде все добре. В наших родинах все буде добре. І в нашому місті також все буде добре. Любіть один одного. А я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в програмі «Шукаю батьків».